стволы, стволы. Вы тоже ничего не ходите, вы ляпаны. Что будете? Скільки би все це стало? На терасу, це вже будь-який будинок, терасу, там, це прямо тут. А я за освітою зоотехніка. Вона дуже часто болить. Ця городу у вас є, щоб я кажу, яма була по селам, там десь вони стояли, їх тут було стільки, що просто. Деяких з них на обличчя були скотч. Саме в цій кімнаті нічого не знайдено. В цій кімнаті знаходилися воєнні. Туди не було навіть пакетів.
коробку, кулі позалітали, засунули, крякнули, а потім відход і позалітали. Якщо ви були вчора там виставка, сьогодні привезти.